днях із Нью-Йорка на каналі «Настоящее время» говорили, що заселення території автохтонного народу чужими, а ведь переселенцями у титульної нації є преступлення. Що мають в виду юристи при такій інформації? Нарушение прав нацменьшин путем заселения их национальной территории людьми титульной национальности государства для замены пропорционального состава автохтонного населения такое является вопиющим нарушением прав коренного населения. Преступлением и должно быть наказуемо санкциями, международным осуждением. Конечно, а що нам казати за нашу ситуацію? А кіть казати правду, то і нас, русинов, уцеляли у другі регіони. Ото правда. Отсилали, отселяли, переселяли нас, русинов, різними путями. Уже у 44-му році НКВД та власть воєнне время вивезла із Подкарпатської Руси, яку вони потім назвали сталінським іменем Закарпатська область, у концлагеря коло 80 тисяч русинов. Там числі мадяри були, і словаки, і другі. Насильственно вивозили молодих людей у Донбас на примусові роботи. Так мій батько покойний, священник Дмитрій у монашестві Єромонах Олексій, також був насильственно забраний на примусові роботи у Донбас. Туди переселяли тисячі хлопців молодих. Пізніше організовували русинам скриту депортацію путем висилки на роботи. Наприклад, наші люди на Прибалтику йшли копати ріпу. А в Росію йшли на заробітки там десь на лісосплави, а на Восточну Україну йшли збирати урожай. Но май злочинно робила радянсько-українська власть іще при УРСР, коли захватила всі русинські школи на Подкарпатській Руси, перевела їх на українську мову, а учителів і журналістів, всяких молодих спеціалістів, пачками перевозили у Закарпаття із-за перевала, із Восточної України, із Росії. То було грубейше нарушення. Но так се стало чудо Божие, что ни радянсько-українсько-комуністична власть, ни днішні такі націоналістично настроєні чиновники, так не вдалося їм знищити русинський народ. Хоча українсько-совєтських така советизація много біди наробила, як і днішня насильственна асиміляція робить свою злу роботу, як нам то протяжко говорити. І ще одно важне треба знати. Творці мови у Вені в лиці тогдашніх новоукраїнців з Галичини взяли від поляків почти 60% слов і виразів. Руські слова вирішили переводити по принципу «она» і «конь, кінь, вол, віл», «поп, піп, стол, стіл» і так далі. А от у русинов сформувалася іздавна третя форма – «конь, кінь, кунь, вол, віл, вул», поп, пип, пуп. А также галичанам было тогда предложено, коли се формувала нова граматика, то вони вивели із мови букву «и», назвали їх то «руська». Но всіма силами на диво отстояли нашу русинську букву «и». І тепер в українську мову входить наша буква, русинська «и». І цим приблизили свою мову до русинської. Но раз без букви «и», то, наприклад, навіть русинське слово «лінивий» не може бути точно виговорений не по-українськи, не по-російськи. «Лінивий» і «и» звучить по-українськи «лінивий», по-руськи «лінівий», а це значить, що на нинішній день ні один із сусідніх язиків не може передати фонетичне багатство подкарпато-русинського нашого древнього в Європі язика.